Європейський Союз нині не має єдиної позиції щодо газових відносин з Росією. Кожна з держав спільноти по-різному залежить від поставок, тож і прагне проводити власну лінію політики з Москвою. Водночас, за підрахунками європейських фахівців, частка газу у структурі енергетики за 40 років знизиться до 1%. И если посмотреть разбивку по странам, например, в частности по Германии, мы увидим, что в будущем, к 2050 году, природный газ не будет играть ведущую роль в энергетическом секторе. В 2008 году его доля занимала 14%. Это количество энергии, электроэнергии, которая генерируется за счет сжигания природного газа. Частка газу зростатиме, парирують російські експерти. За їхніми прогнозами, імпорт блакитного палива до країн ЄС лише збільшуватиметься, адже обсяги власного видобутку в Європі скорочуються, а нових родовищ не відкривають. Потребление растет стремительными темпами. Если оно будет и дальше расти, а прогнозы показывают, что дальше оно и будет расти, потому что определенная простая логика. Газ – самый экологический вид топлива из углеводородного сырья. Экологичнее нефти, экологичнее угля. Поэтому доля потребления будет расти, он будет вытеснять уголь из электростанций і бензин з моторного топлива. Україні вигідно, аби Європа споживала якомога більше газу, адже тим самим збільшується транзит вітчизняної ГТС, і конкурентів поки не маємо. Чим більше Росія буде експортувати газу в Європу, тим краще для нас. Но, як ми знаємо, вже Росія збирається експортувати цей газ не тільки через нашу територію. Уже строїться Северний поток, обсуждається тема Южного потока, і от тут виникає друге условие, де ми можемо знайти компроміс, поки що, може бути, через створення самі місцевого підприємства. Формулу щастя у «Газпромі» вбачають у злиті з «Нафтогазом». Однак від конкурентів української ГТС проекту «Південний потік» відмовлятися Москва не збирається. Создание совместного предприятия никаким образом не повлияет на реализацию проекта «Южный поток». Если будет достигнута договоренность по слиянию «Газпрома» и «Нафтогаз Украины», то, конечно же, «Газпром» максимально загрузит газотранспортные мощности Украины. «Газпром» обіцяє, якщо злиття відбудеться, Україна отримуватиме газ за внутрішньоросійськими цінами. Нині ж вартість палива піднялась до 275 доларів за 1000 кубометрів, а до кінця року зросте до 300.